Херсоні надзвичайно спекотно, але Херсон вам продовжує слати вітання. Я обіцяла, що до 6 вечора ми будемо знайомити вас з діяльністю і з життєдіяльністю міста від виконавчої влади. Сюди приїжджають народні депутати, і, зокрема, от зараз Єгор Чернєв в кадрі, ви його бачите, голова делегації Верховної Ради України парламентської асамблеї, в парламентській асамблеї НАТО, заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань безпеки, з питань оборони та розвідки. Єгоре, мені цікаво, депутати народні приймають рішення їхати в Херсон. Хтось тут, от як Олексій Леонов, ми спілкувалися в попередній годині, вже знаходиться 3 дні, привіз допомогу від Одеси. Ви примчали зараз. Це ж просто ваше особисте рішення, правильно я розумію? Чому вирішили сюди приїхати? Це рішення, яке продиктоване тими обставинами, які сьогодні є в Херсоні. Ми бачимо, що херсонцям потрібна допомога з рятування евакуації, потрібна допомога також гуманітарна. Ми приїхали не з пустими, не з порожніми руками, ми приїхали з тим, що найбільше зараз необхідно херсонцям, не тільки місту Херсону, а й області Херсонській. Це бутильована вода, якої не вистачає через те, що гребля була зруйнована. І ми допомагаємо, чому тільки сьогодні, тому що збирали якраз таке ту саму воду, і зараз фура ось заїжджає до Херсону. Сподіваюся, що ми хоч якусь допомогу принесемо. Можливо, ми її навіть побачимо в прямому ефірі, тому що якраз чекали, коли приїде фура з бутильованою водою. Але представники обласної військової адміністрації сказали, нам наразі вода не потрібна, але вона буде потрібна людям, які живуть вище по течії. Ми будемо деокупувати території, ми будемо відганяти ворога, ми будемо евакуйовувати наших людей. Я правильно розумію, що ви в даному випадку щодо бутильованої води працюєте на випередження? Тут є питання більше не до Херсону, як я вже казав, до Херсонської області, тому що ті всі села, які зараз затоплені, які зараз вище по течії, вони якраз таки перебувають без постачання води, і їм потрібна саме чиста бутильована вода. І більша частина якраз таки поїде до тих самих сел, зокрема Велика Олександрівка, Нововоронцовка, Мілове і інші села, які, на жаль, зараз трудно, важко доступні, тому що розлилася річка і туди не так просто дістатися. Зараз ми будемо робити такий, знаєте, гак через всю область, навіть, я думаю, що з Кривого Рогу будемо заїжджати, але потрібно доставити, тому що у них зараз запасів, за моїми даними, в деяких селах на 2-3 дні і все. Потрібно постійно туди доїжджати, добавляти. Ситуація на Каховській ГЕС, після того, як її зруйнували росіяни, вона йде такими певними емоційними хвилями в житті українців. І от зараз, конкретно кілька хвилин тому, всі сфокусовані на собаці, який доплив на дошці 140 кілометрів до Одеси, його там врятували. Тобто потребують нашої допомоги і люди, і тварини. Йдеться про безпеку. Яку ви безпосередньо в Комітеті безпеки? Як нам говорити, зважаючи на те, скільки ми всього отримали шкідливого від росіян, як нам говорити, про яку безпеку йдеться? Про світову? Про всі зрізи безпеки на землі? Ви знаєте, хотів назвати їх тваринами, але тварин жалко. Але вони тварюки. Да, вони, скоріш, істоти, які навіть під час евакуації продовжують обстріли. Я думаю, що ви бачили і чули, як сьогодні гатили по місту. Тоді, як люди евакуювалися, тоді, як на човнах їх з вікон просто діставали багатоповерхових будівель, і в цей самий час вони все одно продовжують гатити по цивільним. Я не знаю, як їх назвати. Я не знаю, чому така квола реакція насправді світу на те, що вони зруйнували греблю, і це фактично екоцид. Екоцид, тому що ми бачимо зараз, скільки і людей, і тварин через це все потерпають. І ви бачили, що відбувається з тим Каховським водосховищем. Там просто риба лежить на воді, на землі, вибачте. І це і реакції зараз, чесно кажучи, ООН, яка називає, що давайте сьогодні відзначимо День руського язика, це, м'яко кажучи, дивно. А що каже безпосередньо парламентська асамблея України в НАТО, яку ви очолюєте, і що кажуть країни НАТО про те, що відбувається зараз? Чи виключно ви спілкуєтеся, коли у вас відбувається чергова сесія чи чергова зустріч? От сталася зараз аварія. Ви розсилаєте листи, ви повідомляєте в усі інстанції, в яких ви є членом, чи кожен робить свою роботу лише особисто на особистих зустрічах? Ви знаєте, ми на постійному зв'язку. Ми на постійному зв'язку з ключовими делегаціями, зокрема з
американцями, з Німеччиною, з британцями, з Францією. Деякі відреагували досить швидко. Вони насилають мені листи з жалем про те, що сталося, з абсолютно чітким визнанням Росії винною в цих всій ситуації, що це вона підривала греблю і що вона винна в цьому екоциді. Тобто ми постійно на зв'язку, вони знають, розуміють, і тут НАТО, на відміну від ООН, займає абсолютно чітку позицію щодо цієї ситуації і взагалі щодо Росії. Ігоре, як це можна пояснити? Тому що там фахівці, вони розуміють, скільки потрібно вибухівки, вони не є гуманітаріями, тому вони чітко знають, хто підірвав нашу дамбу. Чи тому, що ці люди живуть з вами і з нами, всіма українцями, зараз однаковими моментами, однаковими цінностями? Ви знаєте, НАТО – це все ж таки західний світ в своїй такій квінтесенції. ООН – це загальний наш світ. І там дуже багато протиріч, там, давайте будемо відверті, не всі підтримують Україну, не всі проти Російської Федерації. Саме тому ось це намагання утримати цей баланс між всіма, він доводить до абсолютно кволих реакцій і аби нічого не сталося, знаєте. НАТО, воно з перших днів зайняло дуже чітку позицію, хто агресор, що він робить, кого потрібно засуджувати, а кого підтримувати, тому тут питання виникає. Зрозуміло. Подальші ваші дії, ви кажете, ми усіма на зв'язку, але одна справа доносити отак за позалаштунковими розмовами, інша справа намічати, міняти, коригувати стратегію України, як вона буде доносити, зокрема, і про цю руйнацію Каховської ГЕС. Які ваші найближчі кроки, що планує розробити конкретно Комітет з нацбезпеки, оборони і розвідки? Ви знаєте, я думаю, що ось ця подія, що сталося, наближає Росію до визнання країною-терористом. Я думаю, що вже немає більше ще доказів, які потрібні для того, щоб визнати її країною-терористом. А це за собою тягне якраз таки розірвання будь-яких зв'язків з такою країною. Я сподіваюся, ми зараз тиснемо саме на це. Ми зараз нашим партнерам знову і знову відкриваємо очі і кажемо, ну що, зараз ви ще в тому не певні, що це країна-терорист. Я сподіваюся, що все ж таки реакція буде. Зрозуміло, але є ще Запорізька АЕС. І після того, що вчинила Росія на греблі, люди кажуть, ну просто немає меж у цієї країни в своєму варварстві, темноті і у тих підходах. Та які підходи? Просто до руйнації життя. Що говорить розвідка? Ви на зв'язку з хлопцями з розвідки саме Збройних сил України і ССО? Хоча б трошки скажіть, що, яка ситуація на Запорізькій? Ми постійно моніторимо ситуацію на ЗАЕС. На сьогодні стабільна ситуація, важка ситуація, але стабільна все ж таки. Тобто у нас є певні застереження щодо ЗАЕС, але на сьогоднішній день немає загрози щодо вибуху або якихось катастрофічних наслідків на цій атомній станції. Стримано, але чітко. Єгор Чернів, народний депутат України, був у прямому ефірі національного марафону. Я зараз повертаю слово до Києва, а я все-таки хочу дочекатися тієї фури з бутильованою водою, тому що всі дії народних депутатів, всі слова ми перевіряємо особисто і довіряємо тільки власним очам. Тому я з вами дочекаюся.